Доброго дня, 17 на годиннику. В ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Грип А діагностували у кам'янчанина, у якого підозрювали коронавірус. Про це каже заступник головного лікаря Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь. За її словами, чоловік прибув з Італії 14 лютого. Захворів на респіраторну інфекцію 25 лютого, а 27-го звернувся до свого сімейного лікаря. Враховуючи епідеміологічну ситуацію, лікар не виключив підозру на захворювання коронавірусу. Тому кам'янчанина обстежили згідно стандартів медичної допомоги, яку надав МОЗ. В тому числі виключили можливість наявності коронавірусу. Наразі чоловіку надається допомога за місцем проживання, додає лікарка. 500 тест-систем для дослідження хворих на грип є у Хмельницькому обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України. Про це Суспільному розповів заступник директора закладу Микола Коломієць. За його словами, до лабораторного центру відправляють на дослідження тільки важкохворих з підозрою на грип. Загалом на Хмельниччині тест-систем на визначення коронавірусу немає. Та на них очікують з Києва. Особисто на Хмельниччину те системи таки не закуповуються. По останній інформації Міністерства охорони здоров'я відомо про те, що українського виробника тест-системи вже використовувались в Нових Санжарах для дослідження людей, які прибули з Китаю. Наші співробітники, фахівці вірусологічної лабораторії, лікар-епідеміолог сьогодні знаходиться в Києві на навчанні. По останній інформації Центру громадського здоров'я, що такі тест-системи українського виробника будуть роздаватися по областям. Такі системи на дослідження COVID-19 буде закуповувати Міністерство охорони здоров'я і розподіляти згідно рознарядки по областям. На сьогодні ми маємо системи на дослідження грипу А і Б, а також респіраторних інфекцій. Підземний розважальний комплекс на вулиці Соборній у Кам'янці-Подільському не будуватимуть. Заступник міського голови Сергій Бабій розповів, рішення будувати комплекс відмінили, натомість вирішили перетворити Соборну на пішохідну вулицю. Концепцію цього проєкту і почали обговорювати на депутатському клубі, куди запросили і містян. Підземного розважального комплексу на вулиці Соборній Кам'янці-Подільського не будуватимуть. Проти будівництва виступала кам'янчанка Валентина. А його нащо це? Ідея перетворити Соборну на пішохідну вулицю кам'янчанці подобається. Так, звісно, так треба зробити. А що ж? Із Соборною планують прибрати всі тимчасові споруди та облаштувати зони відпочинку. Ну, оцих от лирків то точно не треба якихось таких. Мені кажуть, тут має бути красиво, от як, ну, магазини, звісно, такі от туди. Має бути гарно, особливо тротуари мають бути гарні. Соборна – центральна вулиця Кам'янця-Подільського. Її довжина майже 400 метрів, завширшки – вулиця 28 метрів, площа – 10 тисяч квадратних метрів, яку планують вимостити плиткою, зміксованою з теперішньою бруківкою. Один квадратний метр такої плитки коштує 826 гривень. Весь проєкт вартуватиме 8 мільйонів гривень, розповів заступник міського голови Сергій Бабій. Це буде плитка, ну, з посиленими вимогами. Ми проведемо великий всеукраїнський тендер, також поряд із плиткою буде використана і бруківка стара, та, яка є сьогодні. Концепцію реконструкції вулиці Сергій Бабій презентував на депутатському клубі, куди запросили для обговорення проєкту і громадськість міста. Директорка благодійного фонду «Кам'янчанин» Вероніка Терехівська вважає проєкт надто дорогим і недоцільним. Каже, фонд організовує для малозабезпечених безкоштовні обіди і краще б гроші витратили на потреби нужденних чи побудували дитячий басейн. Це може бути не 8, 20, тому що багато чого там не враховано. І мені за це болить, тому що в нас люди голодують, а ми витрачаємо 8 мільйонів на плитку. Керуюча створеним комітетом вулиці Соборної, Людмила Шульга пропонує вимостити вулицю гранітною плиткою. На її думку, вона довговічніша і естетичніша. Ось така плитка коштує в районі від 230 до 300 гривень квадратний метр, ну, а гранітна плитка коштує в районі 250-300 гривень. Сергій Бабій каже, плитка витривала, таку вже використовували і переконалися в її якості. Ми зробили колись дорогу із плитки, вже пройшов 12 рік, ще нічого не робили. Депутат Валерій Гордійчук каже, в місті спочатку слід замінити підземні комунікації, а тоді братися за реалізацію проєкту. Ця ваша затія, оце почати, то це ми будемо голі і босі. Місто все перекопане. В цьому році воно буде ще більше перекопане. Якщо ми не поміняємо труби, то гріш ціна в базарний день цьому проєкту.
Головний архітектор Кам'янця-Подільського Ігор Пиріжок розповів, соборна має бути пішохідною, бо де-юре вона такою і є. Вулиця пішохідна затверджена і передбачена нашим діючим генеральним планом. За його словами, на Соборній планують висадити платанову алею, встановити енергощадні ліхтарі та влаштувати зони відпочинку. До 1 квітня мають виготовити проєктно-кошторисну документацію, до 20 квітня перевірити все. І коли архітектурно-будівельна рада проєкт схвалить, а громадськість підтримує, 1 липня розпочнуть реконструкцію Соборної. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, 8 серпня минулого року у Кам'янці розпочали підготовку до будівництва підземного розважального комплексу на вулиці Соборній. За місяць ініціативи місцевих громадських діячів відбулися перші громадські слухання проти зведення підземної новобудови. Зі слів заступника міського голови Сергія Бабія, з підприємцем, який мав намір будувати підземний комплекс, угоду про суборенду у цьому році не продовжують. 16 учнів дитячого будинку Хмельницької обласної ради працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів» сьогодні запросили на безкоштовне заняття з плавання. Це діти від 7 до 10 років – хлопчики та дівчатка. Культорганізатор центру Ольга Шевцова розповіла, сьогодні друге таке заняття для вихованців дитячого будинку і тренування планують продовжувати. Інструктаж, розминка, підготовка до плавання в басейні для малюків. Так починається тренування з плавання для початківців. Інструктор, майстер спорту з веслування Микола Кушта каже, головне, щоб діти почувалися в воді безпечно і зрозуміли, вони під наглядом дорослих. Треба їх навчити не боятися води, щоб вода їх тримала, бути розслабленими, щоб вони отримали цього задоволення від самого заняття. Це в першу чергу, бо якщо дитина чи дорослий, який не вміє плавати, в нього є якийсь страх, ми маємо його перебороти. Із 16 дітей плавати вміють кілька хлопчиків. Олег каже, вчиться плавати. Я приїжджав сюди і плавав. Артем каже, навчився триматися на воді, коли був із іншими вихованцями школи на морі. Трохи собі то. Плавати, да, це не тільки корисно, а бувають в житті ситуації, коли оцей навик він може врятувати саме життя і здоров'я. Ми будемо продовжувати їх запрошувати, тобто на постійній основі вони будуть до нас приходити. Вихователька дитячого будинку Мирослава Романюк каже, сьогодні в дітей друге заняття з плавання. Кожний табір, кожна поїздка кудись – це дуже велика радість. Тому, коли вони дізналися, що ми прямуємо в басейн, вони були дуже раді, а особливо ті, хто вже був. Ми намагаємось так, щоб розбавляти дітей, щоб нікому не було образливо. Безкоштовні заняття в басейні організовують для дітей дитячого будинку працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів». Ці дітки, вони особливі в тому плані, що вони потребують більше уваги і більше любові. Так, якщо діти, які виховуються в сім'ї, про їх виховання і навіть про їх спортивний розвиток дбають батьки, то в даному випадку так, ми вирішили виступити в ролі таких меценатів. За одне чи два заняття, розповідає інструктор Микола Кушта, діти не навчаться плавати. Та занять за 6 зможуть навчитися. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.